40 тисяч закарпатських платників єдиного податку перебувають на обліку, з яких 36 тисяч – ФОПів, решта – юридичні особи. Наразі майже 8 тисяч платників використовують класичні реєстратори розрахункових операцій, та біля 9 тисяч працюють з програмними РРО. Зручно, легко, скоренько навчилися, постажували. Це просто. Реєстрація РРО чи ПРРО обов'язкова для здійснення розрахункових операцій в готівковій та або безготівковій формі. Аби дотриматися чинного законодавства, суб'єкти господарювання, на яких поширюється дія закону, зобов'язані це зробити у контролюючому органі. На субсайті ГУДПС у Закарпатській області є відповідний банер, з яким ми можемо зайти і переглянути всю інформацію, яка там зображена. Так він виглядає. Заходимо. В цьому банері міститься дуже багато інформації, необхідної для платника податків. Насамперед, тут є програмні продукти, які можна скачати для використання на програмному реєстраторі розрахункових операцій. Нормативно-правові акти, опис програмного забезпечення, керівництво користувача та багато інших закладок. Програмне забезпечення, як ми бачимо, розроблено для різних систем, які використовуються на гаджетах. У цій закладці можна переглянути заяви, які має платник надіслати до податкових органів з метою реєстрування реєстратора розрахункових операцій. Вони знаходяться у закладці форми ПРРО. Заява надається у електронній формі, обробляється у автоматичному режимі і за результатами обробки надається відповідь платнику податків щодо реєстрації РРО чи ПРРО. Платники мають змогу обирати, який саме розрахунковий касовий апарат вони можуть застосовувати або класичний, або програмний реєстратор розрахункових операцій. ДПС України рекомендує платникам з метою зменшення витрат на закупку касового апарата використовувати програмні РРО. Програмний реєстратор розрахункових операцій – це будь-який гаджет, який є у платника. Це може бути телефон, це може бути ноутбук, це може бути комп'ютер, на яке відповідно встановлюється програмне забезпечення. Програмне забезпечення для реєстратора розрахункових операцій розраховане для встановлення на Android, iOS, Web та Windows. Програмне забезпечення актуальне, воно доступне і легке для використання. Податківці звертають увагу, що застосування РРО чи ПРРО обов'язкове для всіх суб'єктів господарювання, які здійснюють розрахункові операції у готівковій чи безготівковій формі із застосуванням електронних платіжних засобів, у тому числі для ФОПів, платників єдиного податку, другої, третьої та четвертої груп. Суб'єкти господарювання звільняються від відповідальності за порушення вимог закону про РРО, вчинені ними в період з 1 січня 2022 року до 1 жовтня 2023 року, крім тих випадків, коли такі порушення були вчинені при продажу підакцизних товарів, діяльності з купівлі-продажу іноземної валюти, діяльності з організації та проведення азартних ігор. Починаючи з 1 жовтня 2023 року, штрафні фінансові санкції будуть застосовуватися до всіх суб'єктів господарювання за порушення ними вимог закону про РРО. Найтиповіші порушення – це непроведення розрахункової операції через РРО, неповне проведення, невидача відповідного розрахункового документа, неведення обліку товарних запасів, незазначення усіх реквізитів в розрахунковому документі. Крім того, з 1 жовтня 2023 року суб'єкти господарювання звільняються від відповідальності за порушення вимог закону про РРО, якщо вчинені при продажу товарів, крім підакцизних, чи наданні послуг на тимчасово окупованих територіях по дату завершення окупації, а також у зоні активних чи можливих бойових дій по дату їх припинення. Внесено зміни в розмірі штрафних фінансових санкцій за порушення використання РРО. Це стосується періоду з 1 серпня 2023 року по 31 липня 2025 року, але не пізніше, ніж до дати скасування або припинення дії воєнного стану. Так, до ФОПів, платників єдиного податку, які не зареєстровані платниками ПДВ, за порушення ними вимог закону щодо
непроведення розрахункових операцій, невидачі відповідного розрахункового документа, застосовуються штрафні фінансові санкції. 25% вартості проданих з порушенням товарів чи послуг – такий розмір штрафу за порушення вчинене вперше, а за кожне наступне – 50%. Однак для тих ФОПів, платників єдиного податку, які не зареєстровані платниками ПДВ, які здійснюють продаж підакцизних товарів, технічно складних побутових товарів, виробів медичного призначення, лікарських засобів, ювелірних виробів. Санкції застосовуються в інших розмірах, а саме за порушення, вчинене вперше, 100% проданих з порушенням вартості товарів, за наступні порушення – 150% вартості проданих з порушенням товарів. Податківці розгорнули інформаційну кампанію з метою доведення норм закону до платників податків. Уся необхідна інформація стосовно РРО і ПРРО розміщена на сайті. Навіть передбачили розділ «Типові питання-відповіді». Також вказані номера телефонів у кожній області та місті. Крім того, закарпатські фахівці будуть проводити зустрічі з платниками та представниками органів місцевого самоврядування для роз'яснення усіх нюансів.